На одній з позаминулих сесій Одеської міської ради рішенням сесії була створена комунальна установа «Ветеран Хаб Сервіс». Звичайно, у нас перед нами стояло завдання, де розмістити, тобто де зробити цю установу, щоб вона, по-перше, в першу чергу була зручною. І от сьогодні ми з міським головою подивилися ті приміщення, які ми можемо задіяти. Якраз приміщення, де у нас знаходиться центр адміністративних послуг, наш центр інтегрованих соціальних послуг, у нас тут ринок зайнятості, у нас тут центр допомоги врятованим і знаходяться майже всі структурні підрозділи, які необхідні, будемо говорити, для ветерана свого, ми можемо так ще назвати, що ветеран хаб – це точка входу. Це коли ветеран повертається додому, куди він повинен звертатися. В місті працюють у нас організації ветеранські, але ми повинні їх всі координувати, їх роботу. Багато нового законодавства виходить, багато послуг, які надаються на рівні міської ради. Тому інформованість також це такий великий напрямок, де ми повинні працювати.